Друзі, вітаємо вас! Ось ми зараз вже нарешті отримали ключі від нашого будинку. Я зараз іду, тут все загорожено, дивіться. От нас тут буде 8 таких квартир, вони вважаються квартирами, такі 8 будиночків. Вже нам дали ключі, вже воно добудувалося, тепер нам тільки залишилося зробити ремонт. У нас зараз там працює дизайнер, який нам все спланує, як потрібно. Так, ось наш Денисик спить, тихенько, не розбудимо його. Ой, видно. Так, а ми тут зараз працюємо, там ще на сусіди такий самий будиночок є. Дуже круто, у нас будиночок закритий, там у нас ключі будуть. Тобто, ось там 8, грубо кажучи, 8 сімей, 8 квартир, вже будуть як одна велика сім'я наша. Ось так, оце вже наше вікно, я заходжу в двері. Тихенько. Так. Ось тут двері, і це буде, ось так я відкриваю двері, ха-ха, клас, так, ось так, ось тут наше вікно, так, ну що, пішли тоді, подивимося, що тут на першому поверсі у нас буде відбуватися на дворі, ось наше панорамне вікно, про яке я мріяла, буде тут кухня, буде у нас там робоча зона. О, відпочивальна зона. Ні, не робоча. Так, а це наш такий дворик ось. Ось там. Так, ось наш другий поверх, який видно. Ось тут. Тут чи теж щось можливо буде, подивимося. Погода просто чудесна, сонечко таке на дворі. Так. Там вже наші сусіди, а тут буде місце, сподіваємося, для дитячого басейну. Тут ми поставимо, тут місця достатньо. Також тут буде мангал, будемо тут щось смажити смачненьке. Любомир дуже любить шашлики, будемо шашлики або скумбрію. Так, такі це наші мрії. Це ж таке панорамне вікно у нас буде виходити. Так, ну що, піднімемося на другий поверх, мабуть, так? Там зараз робота активна з дизайнера. Зараз нам уже порадить дуже багато цікавих ідей. Подивитись потім, як воно, що воно пішло. Всі пішли на другий поверх. Ось такі стіни поки що голі. Голі босі. Так, тато, ти в туалеті стоїш. Поки що дивіться, яка тут, зацініть, який тут класний. Для дітей класна печера. Я казала, її треба залишати. Любомир був просто в захваті. Любомир, до речі, ще тут не був. Та й Денис ще тут. Так, давай, тата. Подиви сюди. Це будемо змагання. Тут естафети проводити. Ну, не знаю, нам сподобалась ідея з гардеробною. Можливо, тут ми зробимо гардеробну. Таке класне місце. До нас ідуть перші гості. Наша бабуся з дідусем. І йдуть до нас гості подивитися. Так, ну що, привіт. Привіт. На наші двері. Бачиш, Денис вже активно спить. Можете заходити. Оце наші двері. Так, ну що, до бабульки покажемо, зробимо нашу екскурсію. Так, наш дідусь. Все так швидко відбувається. Дивись, що ми там дизайнер зверху працює. Так, бабулька пішла дивитися зразу на задній дворик. Ти ж на шашлики? Шашликів ще нема. Так, піднімемось наверх зараз. А куди назад? Ми йдемо до вас. Денис уже проснувся. О, привіт, ти ходиш. Клас, весело. Круто. Да. Ку-ку. Так, я піднімаємося. Так. Ось вікно наше. Ой, відкрили вікно. Так, ось тут наша буде тераса. Бачите, там шашлики смажуться в моїй уяві. Це такі ж самі інші таунхауси стоять. Тут городи якісь. Прикольно. Цвітуть абрикоси, класно. Кидемо далі. І ось тут таке щось. Ой, Денисик. Так, тут у нас буде якесь горище. Так, двері, ой, вікно відкрили. Ось тут якісь стіни.
щось тут буде, ще щось буде, невідомо, що тут буде. І тут у нас ще одне вікно, і ще вигляд, там теж ще один такий самий таунхаус. А тут поки що нічого немає, але там теж будуть будиночки. Ось наші будиночки, прям таке у нас містечко таунхаусів. Друзі, і спускаємося вниз, подивимося, як ці сходи мене витримують. Так, якщо вам теж сподобався наш будиночок, обов'язково підписуйтесь, будемо вас тримати в курсі, що тут відбуватиметься далі, що нам дизайнер тут спланує, що у нас тут вийде в результаті. Так що обов'язково слідкуйте на нашому каналі, будемо все висвітлювати, ще багато-багато всього цікавого. Ну що, папа? О, давайте я хочу себе покажу вам трошки. Тут темно, зараз я на фоні. Так, ну що, папа, друзі? Підписуйтесь обов'язково, чекаємо вас. Так, ні, не так? Круто, можна, бачите, коляска класно вміщається. Так, там буде моя, мабуть, кухня. Коротше, все, друзі, до зустрічі. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, чекаємо вас ще.